поїхали. Мене звати Володимир Алєксєєв, я з міста Миколаєва, люблю це місто. В мирний час я є музичний діяч, джазмен, у мене є власний великий оркестр, викладач в музичному коледжі за відділом. У 2021 році Віталій Кім запросив до себе в команду бути радником з питань культури. І коли розпочалась війна, 25-го я поїхав в військкомат, по моєму діагнозу мені сказали, чувак, ти нам не потрібен, йди займайся чимось іншим. Мене звуть Павло Кашковський, я волонтер, представник навчального центру підготовки пілотів БПЛА «Таран». З початком війни, коли всі бігли в одну сторону, ми з друзями вирішили, що потрібно бігти в іншу. І Віталій Кім попросив містян максимально включитися в оборону міста, робити коктейлі Молотова і долучатися до будування блокпостів. Я прошу присоєднятися, тому що це реальний путь спасти наш город. Вони не заходять, коли мирне населення їх тут не раді бачити. Поэтому давайте все мобілізуйтесь. Это тот момент, когда надо показать, кто мы есть. Мене звати Євген Корольков, голова ОСББ. 24 лютого, коли ніхто не знав, що відбувається, серед всього цього хаосу, я зрозумів тоді одне. Просто почав щось робити. Ходили тут з друзями, патрулювали. Вже ввечері, вже темно, приїхали військові до нас і кажуть, що будемо зустрічати. На нас вже їдуть. Захоплювати Миколаїв і будуть їхати саме через Херсонське шосе, через наші будинки. Поставили мені завдання з волонтерами побудувати перший блокпост зі сторони Херсонського напрямку, тому що вже Херсон був взятий і наступний на черзі був Миколаїв. Ребят, большое спасибо всем на переїзді на Херсонському блокпост. І змійка почти готова. Ми одразу почали думати, чим ми можемо допомогти. Ну, ми прості жителі місні, не знаємо. Что делать, как себя вести. И приехали молодые ребята военные. Говорим, чем помочь? Они говорят, ну, на гранату, в случае чего, это вот, держи и там разбирайтесь. Мысль была одна. Если пойдут, то мимо нас не пройдут. Ну, не знаем, что там пойдет, сколько этой техники пойдет. Ну, это было не важно. Важно, что мы отреагируем, покажем, что вы здесь, ну, непрошенные. Саме в цю ніч була спроба прориву російських військ з 26-27, саме через ту дорогу, де ми зробили цей перший блокпост. Нарвалися вони на наших військових, була перша підбита техніка. Ну і далі ми вже почали активно працювати, допомагаючи по місту військовим. Від перших бронежилетів, які робили з відпрацьованої броні з підбитої техніки або не працюючи, до там перших тепловізорів. 25 лютого в Миколаєві саме це місце ДОВ Дім офіцерів флоту стало першим і самим важливим місцем опору від російської навали на нас. Тому всіх приглашаємо в ДОФі, ми розворачуємо точку, підвозимо матеріали. Тут почали збиратися перші волонтери. Ось тут на цих сходах робилися перші коктейлі Молотова, привозилися перші мішки, шини, перша допомога і збиралися перші десятки людей. Зараз вже пройшов рік, ми все вичистили, але тут були реально укріплення з мішків, вогневі позиції, тут було все перекрито, чергували військові зі зброєю постійно. Тут нас під час війни було дуже насичено, багато людей, тут були склади, збиралася гуманітарна допомога, тут приймалися заявки на цьому місці, на тому місці була видача заявок, прямо тут була кухня, стояла плита, ну коротше, такий двіж. Зараз ми це все трошки привели до ладу. І тут у нас буде ресепшн, звичайно, тут буде звичайна видача допомоги. А тут ми такий елемент музею. Це ДОВ, копія зроблена з Лего. Мішки, відображені цей колір, їжаки, шини, коктейлі Молотова. Це все справжнє. Осколок, коли прилетіло до нас, він пробив нам дах і ось він лежить. Це наші коктейлі Молотова, які робили. Це справжній мішок, який пролежав більше року тут у ДОФі.
Коли Віталій Кім записав звернення, що дуже потрібні тепловізори, до нас в волонтерський центр прийшов хлопець, привіз хліб, а він також по сумісництву займався технікою. І він каже: «Володя, в мене є знайомий, у якого там залишились до війни куплені 11 тепловізорів, але їх сума, загальна вартість, майже 1 000 000 гривень. І буквально через кілька годин прийшов один з великих бізнесменів. І він каже: «Окей, я куплю». І за 2 дні привіз вже ці 11 тепловізорів для наших миколаївських військових. В Миколаївці от згуртоване місто показало себе. І за лічені просто хвилини привозили і приносили все, що завгодно. Миколаїв отримав звання міста героя. Це із-за того, що тут живуть герої. Двері відчинялись дуже швидко, результат робився дуже швидко. З'являється якийсь запит від військових, щось потрібно. І ти знаєш, що там Діма працює там. Антон, він займається цим напрямком. Бетонний завод, ми знаходимо телефони керівництва. Нам дають машини, погрузчики, маніпулятори, побудувати блокпост. Мені телефонує хазяйка компанії, вона дає дозвіл різати борди, щоб їх використовувати в бліндажах на перекриття. Побудували цей блокпост, мабуть, 2-3 дні. Військовий, з котрим ми координували, присилає фотографію знищеного, скажімо так, бетонного блоку. Каже, був прильот. А двоє військових, котрі були на цій точці, вони врятовані. Дякую. Тут, до речі, у нас пункт видачі води. У нас в Миколаєві є така дуже велика проблема з водою. Водозабір йде з Дніпра, з Херсонської області. Коли окупували Херсон, розбомбили нашу насосну станцію, яка на все місто. І десь на 3-й місяць війни ми залишились без води. Все місто залишилось без води. І це була така дуже-дуже велика проблема. Завдяки друзям, моїм старим знайомим, у яких є там свій бізнес, вони нам дуже допомагали цією водою. Ми тут встановили контейнер во дворі. А в контейнері був такий огромний мішок на 18 тонн. І щоденно вони нам привозили сюди питну воду, і люди могли набирати. Це на тут безкоштовний секонд-хенд. Тобто людина може прийти, наші дівчата сортують цю допомогу, що є, воно розкладене, зимні, літні, жіночі, чоловічі, кофти. Бере людина малозабезпечену коробочку, вибирає, що їй потрібно, може навіть є примірочне, і спускається на видачу. Знаковою подією для Миколаєва стала зруйнована будівля Миколаївської ОВА. І я пам'ятаю вечір 28-го, коли охороняли 8 хлопців, той байкер, той творча там людина, той бізнесмен. І ось ми з ними ввечері 28-го попрощалися там до 29-го, коли зранку приблизно там о 8:45 прилетіла ракета 29-го. Всі от 8 людей, друзів, військових, які охороняли на 4-му поверсі. Один з них вийшов покурити, і він от залишився живий. А інші 7, на жаль, загинули. Це назавжди, звісно, залишається герою в серці. То от як оця дірка в цій будівлі. Те, що сталося з багатьма миколаївцями, тут загинуло 38 людей просто від одного удару однієї ракети. В моєму районі найближчий прильот був 125 метрів, це С-300. Рознесла будинок вщент, вбила жінку. І таких прильотів по району було десь там 7-8 в тому маленькому секторі, де я знаходжусь. В один з весняних днів Миколаїв попав під рекордний обстріл. Було скинуто близько 50 ракет, які понівечили дуже багато всього по кількох районах нашого міста. І це був такий переломний момент, коли частина людей вже розуміла, що вони виїхали і потрібно виїжджати. Але от ті, хто залишилися після цього такого масштабного обстрілу, вони, ну, їх вже нічим не було не злякати. Вони роблять все можливе і показали максимальну стійкість. Там приліт, там приліт. І по тротуару така ракета, вона просто була штрихана. І отак от торчала, ми її потім витаскували. Почав дізнаватися, а скільки ж коштує запуск цієї ракети. Виявилось, що коштує будівництво цього всього майданчика. Ми, українці, витрачаємо гроші на те, щоб будувати, а вони витрачають ті ж самі гроші, щоб руйнувати те, що ми будуємо. От просто інші міри. Це один з прильотів по цивільним по спальному району влітку. Тут загинуло 8 людей. Один з хлопців, це був волонтер Червоного Хреста нашого миколаївського, світла людина, заснув і, на жаль, не прокинувся вже.
на полметра вверх по коридору. Це спальний район, я ще раз наголошую. І тут взагалі нема по кому стріляти. У нас офіційна статистика – 800 чимось понівечених великих будівель, більше тисячі маленьких будівель, водогін зруйнований. В мене вдома особисто теж під час обстрілу, слава Богу, не зруйнована будівля, але в одному з вікон дирка від касетних обстрілів, один з осколків залетів. Це вікно, воно заклеєне скотчем, ця дірка, я її залишаю, там п'ю чай, дивлячись ось це вікно, воно мені нагадувало, що війна триває, і хоч зараз немає, можливо, таких вже постійних обстрілів в Миколаєві, але кожен день повинно щось робити для того, щоб наближати перемогу на тому фронті, що ти можеш. Хтось військовий, хтось волонтер, хтось чиновник, хтось вчитель, хтось митець, але повинні ми щось робити. Поки наші хлопці воюють і сидять в окопах, щоб ми тут могли пити і їсти, ми кожен концерт будемо розпочинати з гімну нашої країни. Саму крутішу пісню в роковій версії з гуртом «Радіо Старс» наживо. Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін! Всім гарного вечора, сідайте, будь ласка.